Хмельницькому попрощалися 45-річним військовим, котрий загинув під час артилерійського обстрілу. 14 нових автомобілів швидкої допомоги для бригад області отримав Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги. Чим оснащені? Кераміка часів Київської Русі – наконечники стріл 16 століття. Нові знахідки представили археологи з Меджибіцької фортеці. Ми разом сиділи в окопові, разом були, що вам ще сказати, їли разом, як той казав, все було добре. У Хмельницькому попрощалися 45-річним Олегом Богачем. Загинув воїн під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Білогорівка Донецької області, каже побратим Олега Володимир Месоченко. Більшість ми розказували так собі, анекдоти там травили, чи що-небудь веселилися, а так про сім'ї не дуже там говорилися. Веселий був, нормальний хлопець, щоб воно, як вам сказати, там і дуже не повеселися, бо як почнуть бомбити, то втікаєш, ховаєшся десь. Олег Богач служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» на посаді командира відділення протитанкового артилерійського дивізіону, каже Володимир. 19 травня Олег отримав повістку, розповідає родич загиблого воїна Тарас Шевченко. Військову підготовку проходив на Рівненському полігоні, говорить Тарас. А 26 червня на свій день народження він поїхав на східну частину фронту. З настроєм воювати, захищати державу. Він давно рвався. Він проходив строкову службу, він був сержантом в запасі, замкомандира взвода, якщо не помиляюсь. Відслужив півтора року, я не пам'ятаю, 99-2000 рік. Чекав, на початках ходив так, як всі, і в тероборону, і військкомат, стояв на обліку. Дуже кохав свою доньку, дуже кохав свою дружину, завжди підтримував матір. За словами Тараса Шевченка, у Олега Богача залишилася донька, дружина, сестра і мати. Поховали бійця на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Цей автомобіль класу С покращений. Найбільше задоволені тим, що у нас є апарат ЧВЛ, якого у нас не було в попередніх машинах, і дуже хороші вакуумні ноші, які будуть гарно приспособлені для наших доріг, тому що в попередніх машинах вони були такі жорсткі, а тут вони хворі, ви буде кататися на них. Так характеризує новий автомобіль швидкої фельдшерка Кам'янець-Подільської станції екстреної медичної допомоги Лідія Юрчик. За її словами, станція обслуговує громади Кам'янець-Подільського району, що на півдні області. Водій Микола Білий додає, автомобілі швидкої в цьому регіоні долають відстані до 60 кілометрів на різних ділянках доріг за проміжок часу 20-30 хвилин. Машина нового образця вже високої посадки, що проходимість в неї хороша. 14 таких автомобілів для станцій екстреної медичної допомоги Хмельниччини за державні кошти придбала установа держзакупівлі. Ціна кожного із них – близько 3 мільйонів гривень, розповідає тимчасова виконувачка обов'язків директора обласного центру екстреної меддопомоги Лариса Чубенко. 10 автомобілів – це класу Б, і 4 автомобілі ми отримали від державних закупівель класу С. Чим вони відрізняються, Б від С класу, так як в класі С, це є ще дихальна апаратура. А клас Б – дихальна апаратура є, але не того рівня, як в класі С. У нас буває і відстань від Шепетівки до Хмельницького, госпіталізують пацієнтів з тою чи іншою патологією, яка прописана по маршрутизації, яка підпадає іменно госпіталізації, до прикладу, у місто Хмельницьке. Тому може бути дуже великі відстані. Яким регіонам передати нові автомобілі, визначав обласний центр екстреної меддопомоги спільно з військовою адміністрацією, каже перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Це і Хмельницька, і Ярмолинецька, і Городоцька, і Кам'янець-Подільська. Це ціла низка громад, ціла низка швидких екстрених служб. За принципом потреби департамент розглядав необхідність, погоджував із Міністерством охорони здоров'я і відповідно до нагальної потреби. За словами тимчасової виконувачки обов'язків директора обласного центру екстреної меддопомоги Лариси Чубенко, станції швидкої в області потребують ще 23 автомобілі такого класу. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
84 випускники закладів загальної середньої освіти Хмельниччини отримали на національному мультипредметному тесті 200 і більше балів, розповідає начальниця відділу дошкільної та загальної середньої освіти обласної військової адміністрації Валентина Хоптова. У нас є 12 400-бальників і маємо ще 71 дитину, які набрали з одного з трьох предметів 200 балів. Один випускник закладу загальної середньої освіти отримав 600 балів. Минулого року таких діток в нас було 12 600-бальників, але, скоріш за все, це пов'язано з тим, що минулорічний національно-мультипредметний тест був вперше і, напевно, все ж таки були більш лояльні завдання, ніж цього року. За її словами, умови складання тесту цього року були важкими і не всі змогли його написати. Це тривоги, це перехід з класу, в якому складали іспит, в сховище. Напередодні початку національного мультипредметного тесту в нас, це вже озвучує Київський центр оцінювання якості освіти, в нас була не одна хакерська атака на сервера, де зберігалися завдання. Цілий клас пішов на додаткову сесію, тому що не підключався інтернет, не відкривалися завдання. І це також, скоріш за все, що якісь порушення ззовні, які не залежали ні від керівника закладу освіти, ні від працівників пункту тестування. Діти складають іспити в умовах війни. Вихованців табору «Подільська Січ», що нині проходять вишкіл в селі Іванківці Хмельницької громади, поділили на 10 підрозділів, кожен із яких носить назву відомих під час російсько-української війни формувань української армії. Тут є і Азов, і Вовки да Вінчі, і 8-й полк сил спеціальних операцій. Кожному із вихованців дали позивний. Це командир батальйону імені Шейха Мансура із позивним Тимко. Хлопець говорить, мріє стати військовим. Каже, така підготовка для нього важлива. Зараз воєнний час, і це дуже непросто, коли всі літають ракети, та ти не знаєш, що робити. А це Скіф, командир підрозділу «Правий сектор». Хлопець розповідає, в цьому році закінчив школу та планує вступати до Академії сухопутних військ у Львові. Тому, каже, для нього це можливість додаткової підготовки до військової справи. Навчився тактики з автоматом, там, позати, оце. Навчився трохи з дітьми ладити, щоб вони мене слухали, прислухались до мене, і я до них прислухався. Табір «Подільська Січ» розташований на території стадіону Іванковецького ліцею. Тут облаштували наметове містечко. З дітьми віком від 9 до 17 років проводять заняття з військової підготовки та національно-патріотичного виховання, розповідає комендант табору Федір Пронак. Він – ветеран російсько-української війни, брав участь в боях за місто Щастя Луганської області в 2014-2015 роках. Після поранення, розповідає, вже не міг повернутися до війська та вирішив виховувати підростаючи покоління, оскільки мав досвід роботи вчителем до війни. В Ярмолинцях відкрив військово-патріотичний клуб «Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини». До табору приїхав викладати військово-тактичну підготовку на запрошення організаторів. Тут у нього позивний – «Лютий». Коли вже починаєш працювати з дітьми, з кожним днем вони більше розуміють, що це війна, і як така єдності, дружба. От навіть сьогодні в першому етапі був хлопчик тут, такий трошки був вредний. А я на другому етапі спеціально поставив командиром. Я його вдягнув форму, і ви не повірите, він вже не ходить, вже подушками не кидається, а вже ходить отак, хоп, як командир. В таборі для дітей за рахунок меценатів організували безкоштовне проживання та п'ятиразове харчування. Це вже друга зміна табору, розповідає організаторка таборування, староста округу Валентина Базилюк. За її словами, сюди взяли дітей із Олешинського округу та Хмельницького. Першим чином дітки, ті, які батьки на фронті, дітки, які батьки загинули, і переселенці, і багатодітні, і малозабезпечені. Усі бажаючі. За її словами, в таборі діти під наглядом вихователів перебуватимуть 5 діб. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. З самих недавніх археологічних знахідок на цьому пониженні ґрунту, це тарілка
17 століття з характерним орнаментом і кольором полив. Працівники Державного історико-культурного заповідника Меджибіж разом зі студентами Київського національного університету працюють на археологічних дослідженнях у Меджибіжській фортеці. Реставратор кераміки Іван Костенко показує останню знахідку, яку на широкий загал не виставляли. Трошки нетипово для основної маси і моди тих тарілок. От, дуже гарна збереженість, тобто відсутні десь відсотків 15-20 від всього матеріалу, але, можливо, вони будуть знайдені в подальшому. Студентка Київського національного університету Варвара Удовиченко каже, миї керамічні залишки знайдені археологами на території Меджибіжської фортеці. Я зараз мию кераміку, щоб надалі, якщо будуть схожі фрагменти, можна було з легкістю склеїти, щоб не було ніякої грязі, бруду, щоб можна було відтворити матеріал. На мою думку, це столова посудина, в якій зберігалися продукти, вона 17-18 століття. Працює з залишками горну часів Київської Русі, розповідає студент Київського національного університету Костянтин Лужанський. Проводжу камеральну обробку Меджибіжського горну і, в принципі, розкопу. Зараз в мене в руках уламок з вінцем горщика Київської Русі, на що нам вказує орнамент і, в принципі, технологія виготовлення цього предмету. Судячи з орнаменту, то це десь 11-12, мабуть, століття. У мене в руках фрагмент стінки з денцем горщику часів Київської Русі 13-го століття. За словами реставратора кераміки Івана Костенко, кіптєва на ньому може свідчити про те, що його використовували для приготування їжі або про пожежу. Ми знаходимося в так званому малому реставраційному полігоні, який щойно почав лише працювати, і студенти, волонтери зайняті помиттям, камеральною обробкою матеріалів з планового пониження ґрунту, яке відбувається вздовж палацу, такими археологічними методами. У археологічному розкопі ґрунт насипний, говорить реставратор кераміки Іван Костенко. Тож і знахідки трапляються різних періодів, розповідає археолог. Тут зустрічаються знахідки як давньої Русі, так і 17 століття, як і 14 століття, і арбалетні наконечники, і кісточки, і кераміка. Археологічний матеріал дуже-дуже-дуже різноманітний для практики, для студентів, для збереження і перепошуку якихось археологічних артефактів, це дуже важливо. Щойно склеєно фрагменти посуду з Меджибіжського горну, чим він цікавий і характерний, це тим, що вироби з цього місця, вони якраз свідчать про місцеву кераміку. За словами завідувача сектором археології Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Віктора В'єтрова, на широкий загал останні археологічні знахідки ще не виставляли. Із знахідок, які ще ніхто не бачив і які знаходяться ще в науковому опрацюванні, в польовому, ми можемо зазначити скляні браслети часів Київської Русі 11-13 століття, арбалетні болти 14 століття, навершя стріл 15-16 століття. Так само до 16 століття відноситься кресало. Останніми з археологічних знахідок, каже Віктор В'єтров, є мушкетні кулі та гудзики 17 століття. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.